Behind is gone. So you do it.
a close up. To see what is wrong. Or you let it go. Because behind, behind is gone. Моделі, які були представлені у нашій колекції, зроблені на базі принтів картин українських митців. Це молоді українські митці, ми їх обрали 12 на конкурсі цього літа. Нам допомагав Ігор Абрамович, Ірина Данилевська, зірки шоу «Твій день» на 1+1, ви бачили їх сьогодні у моделях. Ми зробили це для популяризації українського мистецтва, а взагалі бренд присвячений українському мистецтву. Це така велика колаборація мистецтва і моди. Ну, що ви сьогодні і побачили.